Ірина Соляник, головою Чортківської районної організації Товариства Червоного Хреста, працює близько 30 років. За цей час вдалося допомогти багатьом потребуючим, каже пані Ірина. Бути поруч із людьми, які належать до найуразливіших верст населення, знати їх конкретні потреби і допомагати. Саме в цьому полягає гуманне покликання Товариства Червоного Хреста. Справжнє милосердя – це насамперед конкретні дії. Колектив у нас стабільний, і це люди, які мають почуття відповідальності, обов'язку і співчуття, доброти і милосердя. Тому що категорія людей, вони потребують особливого догляду, особливої. Вони інколи хочуть не тільки виконання маніпуляцій, назначених лікарем, але бути співрозмовником, бути порадником, просять інколи купити в продуктовому магазині продукти, інколи на базар наші медсестри ходять. Так що вони виконують не тільки медичну, але і соціально-побутову допомогу. Попри майже столітню історію організації, активісти Червоного Хреста на місці не стоять. Щороку з'являються нові проекти та акції. Чим хвалитися? У нас дуже багато є чим похвалитися, тому що робота дійсно ведеться, робота нелегенька, робота дуже важка в всіх напрямках, в яких ми працюємо, але незважаючи на економічні кризи в країні, ми все рівно працюємо, тому що наша організація міжнародна, і ми мусимо, наші одинокі люди по Хіловіку, яких ми обслуговуємо, нас кожен день чекають. Через те, незважаючи на ніякі кризи, ми мусимо працювати, приносити людям радість. Щороку потребуючих в Україні стає більше, кажуть у Червоному Хресті. Жертвують набагато менше, ніж є людей, яким справді терміново потрібна допомога. Понад 3,5 тисячі людей по області обслуговуємо. Одиноких людей похилого віку, 1200, по-моєму, лежачих, які не виходять з квартир. Звичайно, що тих людей є набагато більше, які би хотіли потребувати допомоги, але це не зовсім від нас залежить, тому що є програма патронажна служба, і кошти виділяються тільки на таку кількість патронажно-медичних сестер. З нагоди 95-ї річниці Червоного Хреста в Україні та Міжнародного дня цієї організації в Тернополі в Українському домі «Перемога» відбулися урочистості, нагородили кращих червонохрестівців.